Кременчук продовжує зеленіти та квітнути. У різних районах міста клумби прикрашають яскраві різнокольорові квіти та рослини. Сьогодні зранку кілька бригад комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука упорядковували клумби по місту. На вулиці Перемоги комунальники висаджували бегонію, санецію, соняхи, колеуси та інші різнобарвні квіти. Також озеленювачі причепурили клумби на проспекті Свободи. Пішохідний острівець замайорів мальовничими фарбами. Біля м'ясної лавки проводимо прополку, посадку квітів однорічників. Це санеція. Також сальвія, також ще проводимо стрижку, санітарну обрізку самшиту. Днями комунальники навели лад також на клумбах і у сквері Київській. Новий ландшафтний дизайн оцінили кременчужани та гості міста. Сам з Миргорода, але Кременчуг мені теж дуже подобається. Гарні клумби, квіти, все красиво. Тут добре гулять, час проводить. Дизайн подобається, як зробили кущики, подобається. Зараз місто стало краще. Живемо в районі водоканалу. От, а там клумби дуже гарні, дуже гарно зробили. Озеленювачі планують прикрашати вулиці Кременчука і надалі, тож найближчим часом квітів та рослин у місті стане ще більше. Працюємо за графіком, щоб наш Кременчук був дуже гарний, охайний і яскравий. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.